Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 16 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у зв'язку із проведенням планових робіт з технічного обслуговування не буде електропостачання на кількох вулицях обласного центру. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Главчастий. За його словами, світло вимкнуть з 10 до 16 години на вулицях Володимирській та Гагаріна, на провулках Маяковського, Тургенєва та Подільський. Також у зв'язку із монтажем нового обладнання у мікрорайоні Гречани світла не буде в період з 9 до 17 години на вулицях Вишнева, Леха Качинського та Транспортна. Сьогодні у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького о 16 годині відбудеться четвертий традиційний різдвяний етнофестиваль «Дар Днесь Пребагатий» за участі фольклорних гуртів з різних регіонів України. Про це повідомила співорганізатор фестивалю Ірина Телюх. За її словами, гостями свята пропонують дізнатися про традиції святкування Різдва. Основна мета його – це, перш за все, просвітницька. Тобто людям розповісти про народні традиції, які ще зберігаються на теренах нашої області. Це головна концепція. Тобто показати першоджерельні етнографічні колективи. Сьогодні у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відбудеться флешмоб до Міжнародного дня музейних селфі. Про це повідомив директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. За його словами, потрібно прийти до мистецького закладу, зробити фото на фоні чи поруч з експонатом та опублікувати його у соціальних мережах з відповідним хештегом. У цей день вхід до музею безкоштовний, каже директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. Окрім музею-студії фотомистецтва, у міжнародному флешмобі бере участь і Хмельницький обласний художній музей, каже заступник директора з наукової роботи Олена Михайловська. За її словами, автор кращої світлини отримує подарунок. Сьогодні о 12:30 в легкоатлетичному манежі Хмельницького національного університету розпочинаються дводенні змагання з легкої атлетики. Головний суддя чемпіонату області Руслан Савченко повідомляє, змагатимуться юнаки та дорослі. Сьогодні учасники бігтимуть 60, 400 та 1500 метрів, стрибатимуть у висоту, виконуватимуть потрійні стрибки та змагатимуться у спортивній ходьбі. На завтра в спортсменів заплановані біг на дистанції 200, 800 та 3000 метрів, 60 метрів з бар'єрами та стрибки в довжину. Головний суддя каже, за підсумками обласних змагань формуватимуть збірні команди юнаків та дорослих для участі в чемпіонаті України. Ці змагання стартують у Сумах 26 січня. Сьогодні в 10-й годині в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді розпочинається перший у 2019 році чемпіонат України з вільної боротьби. Голова Федерації спортивної боротьби Хмельницької області Олександр Мозолюк повідомляє, у змаганнях братимуть участь майже 250 спортсменів 2001 року народження і молодші із 22 областей України. Головний суддя чемпіонату – суддя олімпійської категорії Роман Павлов. Очікується біля 250 учасників зі всієї України. Крім нас не приймає участь Кіровоградська область, нас не приймає участь Луганська область, це там, де не культивується боротьба. Ті всі області всі будуть задіяні в цьому чемпіонаті. Чемпіонат до 23 років – це є відбірковий до чемпіонату Європи. За ніч на автодорогах Н-03 Житомир-Чинівці, М-12 Стрий-Знам'янка та в обласному центрі патрульні не виявили нетверезих водіїв, не фіксували й дорожньо-транспортних пригод, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. У Хмельницькому поліцейських за ніч викликали 47 разів. Скарги містян стосувалися порушення тиші, розпиття спиртного в недозволених місцях та сімейних конфліктів. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували 24. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхімук, народилося 8 дітей – 4 хлопчики і 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 600 грамів. Наш випуск на цьому завершено. Ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 8:30.